Завтра, 5 березня, прощатиметься з військовослужбовцем Володимиром Мисковцем. Відспівування героя відбудеться об 11-й годині у храмі Святого Миколи Чудотворця УПЦ села Жидичин. Володимир Мисковець 1972 року народження загинув 26 лютого в районі населеного пункту П'ятихатки Запорізької області. Поховають нашого захисника на кладовищі у селі Жедичин. Чирі співчуття рідним та близьким, і вічна шана усім полеглим землякам.